я вивчаю, як пляшка. Та на площі, я знала те, що має добре зробити. Це наш пандемик розписатися. Підвищеною? На кінець, то з підвищеною небезпекою, там, де двоє дітей загинуло. Тепер підвищена небезпека. Так що люди почули? Об'єкт підвищеної небезпекою, там, де діти працювали без пасів безпеки. І загинули двоє дітей. Хто все будував? 16 по 18. Роман Іванович. Хочу ще доказати, я не знаю, напевно, це їхній представник, адвокат, як він наголосив, ще об'єкт з підвищеною небезпекою. Хоча наша Теребовлянська поліція того не бачила і не чула. Діти загинули, Михасик, в 17-му році, мій син, 18-му. Слідчих дій не провели, покривали. Та як сам Нікій Русь сказав, будівництва не було 16-го, а було будівництво в 58-му році. А тепер скажіть, коли в 58-му по 12-му такі сучасні елеваторні лінії ставилися? Коли? Степан Барна був на відкритті першої лінії в 17-му році, як мій син Володя розказував, що їх всіх повиганяли, бо керівництво відкривало, повиганяли, бо далі почали справляти дефіляди. З короваєм Степан Барна був. То Степан Барна, я хочу особисто до вас звернутися, так як ви казали мені, коли вручали медаль матері героїні, що ви навіть не керує близько не знаєте, то значить ви, Степан Барна, є обманщик? Як вам вірити? Та я вам повірила тоді, так як голові ОДА. А після того відео з'явилося, як ви були з короваєм. Так скажіть, хто обманює? Люди, подивіться відео з 17-го року, як Степан Барна з короваєм був тут. А в мене є так само відео, коли мені вручав медаль і казав, що він таких людей не керує, не знає. І ви, Теребовлянська поліція, там той начальник, який керував, там ті руки, кого ви прикривали? І чого ви не провели слідчих дій? Таке не місце в поліції.